В оглядовій залі музею визвольної боротьби ціла серія живописних історичних ілюстрацій. Це портрети відомих військових діячів національно-визвольних змагань 1918-21 років минулого століття. Історичну мистецьку галерею створили художники Харківського творчого об'єднання «Національна палітра». За допомогою пензля та інших мистецьких засобів вони відтворили образи гетьмана Павла Скоропадського, генералів УНР Андрія Гуленка, Всеволода Петрєва, Олександра Вишнівського, Петра Дяченка, полковників УНР Петра Болбочана, Євгена Коновальця та багатьох інших військових старшин. Усі вони стояли в обороні української державності. Зараз їздимо по різних містах нашої України і розповідаємо нашою мовою художньою про визначні постаті цього періоду. Тобто є офіцери армії Української Народної Республіки. Серед інших постатей є також герої визвольної боротьби, які воювали в лавах УПА. Є козацька тематика. Ми вважаємо, що це дуже важливо зараз для і молодого покоління, і старшого. Молодим розповісти, старшим нагадати про те, хто ми є. Ми маємо знати свою історію, своїх героїв. Задля правдивого відтворення портретних образів автори скористалися чорно-білими світлинами українських полководців, а ще їх характеристиками, почерпнутими із історико-публіцистичних публікацій. За моєю спиною знаходяться портрети полковника Української Народної Республіки Петра Болбочана і генерала Хорунжого Загородського. Це видатні люди, які воювали на сході України і пройшли великий шлях не тільки на сході, але через всю Україну. Наприклад, полковник Болбочан відвоював від Червоної армії Слобідську Україну і Крим. Це досить такі поширені ім'я, їх багато знають в історичних колах сучасних. Ми шукали фотографії, але портрет Болбочана я робив не з фотографії, а по своєму уявленню. Коли зібрав вже декілька різних матеріалів, їх якось склавши, я зміг написати ту картину. Просто заяви. Національна палітра – це з десяток художників із Слобожанщини та Придніпров'я. Свою творчість вони підпорядкували просвітництву і популяризації героїчної спадщини українських збройних сил. Михайло Березень, Світозар Савчук. Новини на Вежі.